Заберіть у дітей Roblox. Так, саме так. На перший погляд, це звичайна дитяча гра, де малеча створює власні світи, грає з друзями та начебто веселиться. Але реальність, набагато страшніша. Платформа Roblox, яку вже називають мета-всесвітом для дітей, насправді перетворилася на величезний розплідник для шахраїв, казино, дорослого контенту та навіть хижаків, йопта, да. Ось такий стрьом. Коротше, розповім в цьому ролику більш детально, тому з тебе лайк, підписка одразу, дзвіночок клацай, щоб в майбутньому нічого не пропустити, йопта. Game Dimension, твій новий двіж, український геймінг, ось наш рубіж, гарячі новини, релізи щодня, тут правда про ігри без фальші лайна. Ком'юніті справжнє без бота й диму, ми піднімаємо геймінг на українську хвилю. Підписуйся зараз, не втрать момент, від порталу світ ігор. Game Dimension. Почнімо з найважливішого – масштабу. За даними ЗМІ, у Roblox зареєстровано понад 111 мільйонів активних користувачів. Це не дрібниця, якщо ви так подумали. Це аудиторія вдвічі більша, ніж у багатьох відомих платформ для дорослих геймерів, наприклад, ніж в Steam. І ключовий момент – більшість цих користувачів – це діти та підлітки. І я нічого не маю проти, чесно. Я сам був підлітком, я сам був дитиною, але просто уявіть собі на секунду. Мільйони дітей одночасно грають у створені іншими дітьми або дорослими світи без глибинної модерації кожного кута. Тобто масштаб означає, що будь-яка проблема тут миттєво множиться. Від токсичності в чатах до непристойного контенту, шахрайств і ризиків, про які ми зараз і поговоримо. Коли платформа, в принципі, така велика, відповідальність за безпеку повинна бути пропорційна її розмірам. А поки що багато батьків навіть не підозрюють, у що саме заходять їхні діти. Ну, дивіться далі цей ролик. Зрозумієте. Другий пункт – бабки. Roblox має власну внутрішню валюту – це робукси чи рубукси. І тут починається найнебезпечніше. Я думаю, ви всі бачили ось ці в коментарях там коментарі, да, там віддамся там за рубукси, 100 рубуксів віддамся вам за рубукси. А ти заходиш на аккаунт цього тіктокера, тіктокерші і бачиш, що там дитина, неповнолітня, мала, там років 10, там 12, отак. От. І ви скажете, ну це ж прикол, це ж рофл. Я розумію, да, але сам факт того, що діти пишуть подібне, особисто мене стрімає жорстко, типу, камон. Як повідомляє інтелігенсер, підлітки та діти витрачають батьківські кошти через фейкові крамниці, казино і скамерські схеми. Є конкретні випадки. Одна дитина програла 6 тисяч баксів, використовуючи карту батька у будованому механізмі або через нелегальні РМТ-сайти. Схеми працюють просто. Створюють привабливу міні-гру з шансом на виграш, заманюють безкоштовними пропозиціями, а потім підштовхують до платних ставок або купівель. Ще гірше, існує ринок обміну так званих робоксів на реальні бабки поза платформою. І ці транзакції майже не контролюються. Тобто для дитини це як вивести гроші з гаманця батька, не розуміючи при цьому наслідків. Платформа отримує частину прибутку від ігрової економіки, тому інструмент монетизації створює мотивацію і ризик, а самі діти ніколи в житті не зрозуміють, куди вони витрачають свої гроші. Я думаю, ви розумієте. Третя проблема – дорослий та шокуючий контент. Хоча Roblox позиціонує себе як платформа для молоді, всередині створюють сцени 18+, репліки про наркотики, іноді навіть елементи сексуального характеру. Це не завжди офіційні ігри. Часто це юзер-генерований контент, замаскований під щось інше. І оскільки розробку ведуть самі користувачі, автори можуть дуже швидко видаляти або переробляти гру після того, як вона вже встигла поширитися. Для дитини випадкове натискання на посилання, завантаження шоу або захід у небезпечну кімнату – це вже емоційний шок, він просто буде гарантований. Модерація часто запізнюється. Автоматичні фільтри пропускають нові матеріали, люди-модератори не встигають опрацьовувати сотні тисяч звітів. В результаті ось вам середовище, де дитяча психіка піддається небезпечним впливам. Найстрашніший пункт – потенційна присутність небезпечних дорослих, які використовують Roblox для маніпуляцій та гроумінгу. Я думаю, ви бачили, ось недавно новина проскакувала десь там на болотах, да, сталася, досить трагічна, насправді, історія. Дівчина зустрілася з челом, чел там її різанув. Жахлива історія. Ми таке, звісно, осуждаємо, не підтримуємо, не баньте мені контент. Але новину вам ставлю, в принципі, почитайте, думаю, за це YouTube нічого мені не зробить. Сам зачитувати не буду.
Це реальна проблема в будь-якому просторі, не тільки тут, де, в принципі, багато дітей в мережі, там ця проблема й буде. Тому що педофіли можуть створювати дружні акаунти, запрошувати у приватні кімнати, поступово формувати довіру, виманювати особисті дані або призначати зустрічі поза грою, як в історії ось цієї, руської пари. Часто це замасковано під робочі проекти, моделінг чи креативні курси. У багатьох випадках жертви та їхні батьки навіть не підозрюють, що відбувається, поки не трапляється інцидент. Саме тому батьки мусять знати механіки, не приймати приватних запрошень кудись, відключати голосовий та приватний чат, перевіряти активність і друзів. І, звісно, повідомляти платформу та, правоохоронні органи при найменшій підозрі на когось. Як то кажуть, просто це потрібно робити. Я розумію, що це звучить як рофл, як прикол і так далі, але насправді це не шутка і не жарт. Це реально стрьомна тема, в якій, дуже багато шкоди. Я не бачу ні одного, плюса. Якщо, коли ти граєш в Roblox, реально, який плюс? Окей, шутери, вони розвивають твою реакцію. Це не видумка окремих геймерів, це реальний факт, підтверджений наукою, тобто науковцями, які реально за цим всім проводили свої досліди, да? Логічні ігри, вони розвивають твою пам'ять, там ось це все інше. Тобто є реально жанри, які від ігор, ти не знайдеш, звісно, знайдеш проблем і шкоди, але в більшості своєму там без ризиків. Тобто, в принципі, там буде і користь така сама, як і шкода. Але в Роблоксі яка користь? Я не можу знайти її. Тільки одна проблема. Новий геймплейний трейлер Humanity Echo української кіберпанк тактичної RPG. Покрокові бої на сітці з акцентом на укриття, лінії видимості та обмежені очки дій. Місто реагує на кожну місію. Райони змінюються, патрулі посилюються, з'являються нові події, що робить гру більш динамічною та стратегічною. Дивіться ось цей геймплейний трейлер. А також додавайте гру до свого вішлісту на стімі. Демо вже незабаром. Посилання залишу в описі. І ще один тривожний феномен, який, я думаю, ви всі, і так знаєте, це ехо реального життя в ігровому просторі. Після смерті Чарлі Кірка у мережі з'явилися симулятори вбивства, відтворюючи його загибель, створені іншими гравцями, да? Тобто це не просто непристойно, це пряме психологічне насильство, Такий контент може створювати атмосферу нормалізації смерті будь-якої людини або травмувати друзів і родичів загиблих. І я просто хочу сказати, яка різниця, ким був Чарлі Кірк, да? Чи був він проросійський, чи був він антиукраїнцем, чи був він антиросіянином, там. Яка різниця? Він був простою людиною, яку застрелили і залишили, без життя. Я не буду нормалізувати це, і я не вважаю це нормальним або правильним розстріл будь-якої людини, яка, по суті, до моєї країни ніяким чином не відноситься. Гаразд, якщо президент умовної Угорщини скаже, що там, як він все говорить, там Україна погана, то таку смерть, в принципі, нормалізувати можна, тому що той чел говорить про мою країну і про мене самого, як громадянина, погано. Але сам Чарлі Кірк не являється президентом, він не являється якоюсь важливою там особою, це просто політик. Типу, якщо зараз розстрілювати кожного політика з кожної країни за якісь там висловлювання, то це вже буде якийсь хаос. Тому нормалізація смерті в даному випадку непристойна. Нам треба розуміти, коли спільнота дозволяє створювати, подібні ігри, вона фактично перетворює трагедію на розвагу, а це небезпечно і аморально. Це те ж саме, що створили би реально інцидент Марини Заруцької, да? Марини Заруцької, неважливо. От реально те ж саме, просто взяли і створили б таку ж саму гру, яка екранізувала б її смерть. Це класно? Ні, в цьому нічого класного, немає. Платформи мають швидко видаляти такі матеріали та співпрацювати з родичами, медіа і поліцією, щоб не допустити подальшого поширення такого бреда. Нарешті, що робить Roblox і чому ці проблеми повторюються? Просто розумійте, платформа має правила та системи модерації, але вони працюють у масштабі сотень мільйонів юзерів. Автоматичні фільтри, справа люди, звіти від користувачів і так далі. Розумієте? Це не окремий адмін або модератор Пісюнько сказав я хочу, щоб діти створювали ось такий от педофільський контент. Да. Це не окрема людина, і це не проблема окремої людини із адміністрації. Тобто ви маєте це розуміти. Проблема – це швидкість і мотивація модерації. Коли економіка платформи вигідна творцям, деякі темні проекти з'являються швидше, ніж модератори встигають їх прибрати. І це велика проблема. Головна проблема – це швидкість і мотивація модерації. Тобто модерація, таке відчуття, що за ось цими бабками скриваючимися, вони реально не мають мотивації всі ці темні проекти прибирати. І вони з'являються в великих кількостях, величезних кількостях. Age verification, так звана перевірка віку, часто обходиться, а батьківський контроль вимкнений. Розв'язання – це не лише забирати Roblox і забороняти його для дітей. Хоча тимчасовий контроль для дітей можна рекомендувати, але й тиск на платформу, жорсткіша верифікація, прозора статистика модерації, співпраця з поліцією і ще освіта
батьків, звісно, це найшвидша профілактика. Якщо у тебе батьки розумні, ти по суті в таку проблему не попадеш. Якщо ти батько або мама зараз це дивишся і думаєш, що тобі робити зараз, перше, я рекомендую завжди всім закрити платежі, вимкніть можливість купувати робукси без вашого дозволу. Взагалі, дітям не давайте донатити не тільки в Roblox, а взагалі навіть в любі ігри мобільні, тому що у нас ситуація в державі зараз не краща уже багато років, і гроші заробляються важко. І по суті, діти мають самі навчитися заробляти гроші і витрачати їх в ігри чи куди вони хочуть. Зараз для цього є реально багато різних можливостей в інтернеті, тіктоці, будь-де, коротше. Зараз це реально можна зробити. Витрачати гроші в дитячому віці батьків, які заробляють, важкою працею, я б не давав. Да, і я це засуджую, тому що тобі потрібно самому навчитися або самі навчитися отримувати гроші, розуміти, як це взагалі працює, і вже тоді ти можеш витрачати куди хочеш. Для мене це одне із головних правил. Друге, увімкніть батьківський контроль у налаштуваннях облікового запису. Як би я не був років 5 тому проти цієї функції, зараз я розумію, що вона важлива. У нас було МОМО, у нас були інші випадки, стрьомні взломи, зливи даних і так далі. Мені не ставили, я був проти цього, тому що забороняти це легко. З цим потрібно боротися, а не забороняти. Тобто, якщо ми будемо забороняти корупцію, то який сенс її забороняти, якщо по суті вона буде все рівно. Тобто, не одна заборона чогось не приводить до якихось результатів. Тобто, це очевидний факт. І щоб її не було, тієї самої корупції, з нею потрібно, боротися, а не забороняти. Те ж саме у нас тут, Не потрібно забороняти Roblox, відміняти його для дітей. Просто давайте грати дітям 20 хвилин, 10 хвилин, 30 хвилин, але не сидіти в цьому постійно. Це буде важливо. Я думаю, це реально буде важливо. І звісно, можете включити все-таки батьківський контроль, якщо у вас там бебешка взагалі маленька, не давайте їй самостійно брати телефон і включати що-лібо. Це опасно реально для життя. Це реальний факт. Третє, обмежте список друзів, відключіть усі приватні чати та голосовий і відеочат. Тому що приватні чати це реально величезна проблема, де діти дуже часто можуть вестися на якісь провокації, на зливи даних і дуже багато чого непристойного робити. Це важливо, дійсно, це важливо для безпеки. Я б на вашому місці так би і зробив. Четверте, регулярно переглядайте історію ігор дитини. Якщо вона грає на якихось 18+ контента, то вам, звісно, потрібно вести її до психолога. Я не знаю, у мене немає дітей, я не знаю, як це все працює, але якщо дитина грає на таких 18+, на якихось стрьомних темах, то значить у неї якісь проблеми з психікою, тому що в дитячому віці ти не можеш грати і насолоджуватися вбивствами або ще чимось. Тобто, якщо дитина грає в такі ігри, то це тривожний дзвіночок для мене був би, і я, звісно, якось з цим би боровся би. Це важливо. П'яте, говоріть з дитиною про онлайн-безпеку. Не принижуйте, не кричіть, а просто пояснюйте. І найголовніше, якщо є підозра на гроумінг або шахрайство, звертайтесь до поліції і зберігайте докази. Тільки так, тому що по-інакшому ніяк. Тільки так, тільки мать його так. Жорстка модерація, тому що адміни ніхіра самі робити не будуть. Пишіть в коментарях, грають ваші діти в Roblox, граєте ви самі в Roblox чи ні, і що думаєте про дану ситуацію. Потрібно забороняти Roblox для дітей чи не потрібно? Буде цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Все, з вами був я, Ваньок. Грайте в нормальні ігри і бережіть своїх дітей, тому що це майбутнє, це наше майбутнє. Всім пока, побачимось дуже скоро.